Вітаю дуже. І тут несподівано. Стіч. Ой, щось мене тут вже приймають. Треба вшиватися. Вирішив пограти за стігозавра. Коли шукаю черепах сам на хищнику, ну, я їх шукаю. А тут за стягу тільки зайшов зі старта. На тобі, блін, черепашку. Мало? На тобі ще одну черепашку. Вилізла ще одна черепашка. Ага. Не нравиться? На тобі. Не... Ага, так. Ротація произошла. Відбулася ротація. Один, а там ще на берегу ще два у нас подалі. Короче, будеш багато базікатися перемоги. Ні, мене влаштовує, хай повзає, я ще повернуся на хищнику. Так, а тут вже стол накритий. Та що ти гавкаєш? Це мій улюблений омніраптор, але зараз, він не дуже мій улюблений омніраптор, хай десь там буде подалі від мене. Так. А салатику не накрошили, так? Тільки м'ясо. Будемо шукати салатика. Почав на... на болоті було написано, а стою на пляжу. Хоча і болото, і пляж, там вони майже одна пляма на мапі показують. Я міг тицнути не туди, міг на пляж тицнути. Ну, добре. Так. Так. О, вже. Вже якось близенько. Мені це не видно. Десь отам. А я не хочу якось. Я якось зовсім-зовсім не хочу знайомитися з нею. Ой, а там є? А там нема. Такий класний кущ, забрати би його з собою. Ага, усе. А, якраз от стіги. А, так це могли стіги кричати, я міг спутати, сумні. Привіт. Заберете? З собою візьмете, хлопці? Що, ні? А вон вам і подаруночок. Омніраптор. Получив? Я тобі дам. Вкусив? Ти що наробив? Це помяв мені бампер. А ну йди сюди. Ні, там, короче, як його там омніраптор? Ні. Хай кабан їде далі. Валимо. Що ти, хочеш іще? Ти диви, який настирний. Угу. Омні. А омні, а що там тобі тіні? Ех, відчуваю, буде ще та прогулянка. Ну, тут можна щось куснути, це добре. Куснути я люблю. Пожувати. Так. Умні. Де він дівся? Ага.
Будемо сподіватися, що він не бачить. А ні, він усе зараз все бачить. Привіт. І іди геть звідси. Ти він що, не побачиш, що сліпкочеш? Ай, хто ж так захищає грає? Ти що? Іди, іди поплавай. А я не буду ворушитися. Ти дійсно, що, ти що, не бачиш? О, давай, цап його. Давай, давай, давай. Та цапай його давай. Я його тримаю. Ви що всі, блін, тут вузу з'їхали чи що? Ну. От гад. А ти лашара, поняв? О, мені лашара. Ай. Так, ну нормально. В принципі, живенько зіграв. Хвостом тобі можна трошечки там полупити? Ні? Я думаю, ні. Гарні мені такий відосик. Усім дякую, що прийшли. Хто заходив, приходьте ще. Що за омніраптор? Що, чу, куди він? Що він? Не бачив, топтався, щось там топтався. А Дейна молодець, одразу унюхав, підійшов, навіть не звертав уваги на омні. Так. Оце раночок. Добре. Нормальна така гра. Далі будемо.